Оліни Кліля з дітьми прийшла на прийом до сімейного лікаря, так як малеча прихворіла. Необхідно, щоб лікар оглянув і сказав, що робити далі. Жінка каже, експрес-тестування медикам потрібні. Я думаю, це потрібно, на першу чергу, для них самих, тому що вони на першій лінії боротьби з цим вірусом. У процедурному кабінеті амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 1 медичний персонал проводить експрес-тестування на наявність коронавірусу, розповідає сімейний лікар Галина Когут. Ми беремо цю тест. Сюди йде крапелька крові і крапелька буферу. Ми засікаємо, коли з'являється контрольна оця полосочка, і від неї відраховуємо 10-15 хвилин, до 30 хвилин ми дивимося оцей тест. Значить, оці всі результати негативні, тому що якщо б був позитивний, значить, з'являються полоски біля оцих G чи M. Ну, а вже що G і M, це вже ми рішаємо, можливо, треба доробити ПЛР. Так, тільки що зробили, сказали 10 хвилин зачекати, результату поки що ще не знаю. Очікуємо на результат. На території першої поліклініки в нас зараз розташовано 2 стаціонарних амбулаторії, перша і друга. І от ви зараз бачите, в процедурному кабінеті проходить тестування саме цих працівників. В них нараховується 60 працюючих. І от всі вони проходять. Це проходять і медичні сестри, і лікарі. Ми так само і молодший медичний персонал залучаємо, тому що вони працюють по утилізації, по прибиранню території. Начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач каже, на місто отримали 1200 тестів. Розподілили їх поміж всіма лікувальними закладами Хмельницького, окрім інфекційної лікарні, так як вона отримала раніше і вона тепер має запас. Тестування ми планували медичних працівників по пріоритетах. В першу чергу ті, які контактують з хворими людьми, тобто ті, які стоять на фільтрах, мобільні бригади, які виїжджають до пацієнтів на дім, працівники приймальних відділень, травмпунктів, реанімацій. Наступних, кого ми протестували всіх хворих на пневмонії. Плануємо, це буде десь от найближчим часом, протестувати всіх кондукторів громадського транспорту. Перед Великоднем ми плануємо протестувати всіх ще священників в наших храмах. А ще Борис Ткач додав, що серед виявлених результатів експрес-тестів є і позитивні. Сам позитивний тест – це ще не значить, що людина хвора. Це значить, що її треба дообстежити. Ми сьогодні їх дообстежуємо. Вчора в нас було 15 медичних працівників, яких були сумнівно позитивні тести. Через те ми їх сьогодні подали на реакцію ПЦР. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.